поки що ці пляжі порожні, а море лише чекає на відпочивальників. Але зовсім скоро тут буде весело та гамірно. Аби криворізьким дітям було комфортно відпочивати у таборі «Слава», підготовка до нового літнього сезону оздоровлення починається вже сьогодні. Кожен район міста опікується окремими корпусами – їдальнею, палацем творчості, Костровою площею. Голови районів оглянули свою територію відповідальності, оцінили масштаби роботи та ще до від'їзду додому намітили найближчі плани дій. Ті приміщення, які менше потребуватимуть ремонту, сподіваються перетворити на ігрові кімнати із сучасним обладнанням. Особлива увага до покрівлі. Матеріальна база табору з року в рік покращується, кажуть в управлінні освіти та науки. Криворіжчина – єдине місто в Україні, яке має саме комунальний дитячий заклад на узбережжі Чорного моря. Витрати на харчування дітей, проживання, комунальні платежі та зарплату працівників табору компенсуються з міського бюджету. Руководство нашего города во главе с нашим мэром Юрием Вилкулом, а также городской депутатский корпус считают одной из приоритетных задач – это оздоровление детей льготной категории. Кто здесь отдыхает? Это и одаренные дети, и дети воинов АТО. В прошлом году мы начали их активно оздоровлять здесь. Это дети-инвалиды, это дети, которые лишены родителей, и сироты, и дети под опекой. То есть здесь действительно они могут провести 21 день в большом комфорте и массой ярких впечатлений. Вперше діти приїхали відпочивати у цей табір 30 років тому. Проте до статусу криворізького комунального закладу «Слава» перейшла у занедбаному стані, каже новий директор Федір Губаренко, який брав участь у створенні міського табору відпочинку 15 років тому. Літо 2016 стане його першим сезоном на посаді директора табору. Вже обійшов угіддя, оглянув стан закладу після зими, каже, роботи чимало, але спільними зусиллями впораються. Естественно, после зимы есть и разрушения, и то, и то, и то. Каждый руководитель района посмотрел, ну, наметили себе планы. Будем делать все для того, чтобы дети максимально чувствовали себя комфортно, уютно. Будем выдумывать новые программы. Я связан с технической стороной. Там будем привлекать байкеров, там радиистов. Часу на ремонтні роботи не так і багато, тож приступають якнайшвидше. Уже у перші дні червня сюди приїде перша зміна. Традиційно це обдаровані маленькі криворіжці. Минулого року фотокартки, яскраві спогади та мушлі зі слави привезли додому майже 2000 дітей. Цьогоріч планують оздоровити у таборі щонайменше стільки ж дітей. Хто вже був тут бодай раз, вже з нетерпінням чекають літа.